За один раз 10 кишенькових пакетиків завакуумовані. Прилад робить це за хвилину. І пакетики, і коробка, в якій вони поїдуть на фронт, маркуються. Спочатку суха курка до мене приходить, і я її на вагах фасую по 40 грам, потім закладаю в ці пакети. Я спочатку багато просто накладаю, закриваю на цей зіп, а потім вже окремо це проходить вакумація. Потім ми складаємо в такі коробки, кому скільки треба порцій. Основний процес виготовлення снеків відбувається в Коломиї. Там зараз живе Катерина, яка на вихідні приїхала до рідного міста. Я замовляю 100-120 кілограмів курки на тиждень, мені їх привозять. Я зачищаю, це філе. От, я зачищаю його від жиру, від плівочок, від хрящів, тобто від будь-чого зайвого. Після чого починається процес нарізки. Раніше ми це робили вручну, а зараз в нас завдяки нашим донаторам з'явилася нарізальна машина, в яку ти просто так кидаєш шматочок, і він нарізається на смужки. Далі м'ясо засолюється в спеціальних сертифікованих сумішах, розповідає Катерина. Використання таких сумішей дешевше і пришвидшує процес. І потім воно йде маринуватися десь на 7 годин. 7 годин воно маринується, після чого я загружаю дегідратори. Ми маємо 3 дегідратори на зараз. Я загружаю туди його на десь в середньому, це 10-12 годин займає процес сушки. Зараз з тим, що відключення і періодично бувають невеличкі паузи, то виходить десь 15 годин. І все, потім я вигружаю, пакую у вакуумні пакети великі по 3 кілограми і відправляю на пакування. Зі 120 кілограмів сирої курки після її обробки виходить приблизно 33 кілограми готових снеків. Гроші збирають у соцмережах. Зберігатися такі перекуси можуть 2-3 місяці, точно. На більший строк не перевіряли, бійці з'їдають їх раніше, говорить Катерина. У вакуумі курка легко переносить різні температури. Через те, що тут велика кількість солі, і в тому числі нітритна сіль, то воно не замерзає. Вони його розпаковують і просто можуть перекусити в будь-який момент. Можуть кинути в гарячу воду, там, я не знаю, зварити суп. Можуть кинути в мівіну, поїсти мівіну з куркою. От, в залежності від того, які в них є можливості. В когось є можливості нагріти води, в когось нема. Снекарня працює трохи більше року. Обладнання закуповується поступово. Відповідно, і зростають об'єми виготовлених снеків. За цей час дівчата відправили понад тонну снеків. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.